Ольга Михайлівна, скажіть, чи відомо вам про наміри нашої селищної ради, ради Немишевської ОТГ, щодо створення комунального підприємства управляюча компанія «Екосервіс»? Мені про ці наміри доповідав мій помічник, який був на присутній на одній сесії. Так, ми знаємо про це. А скажіть, чи знаєте ви людину, яку збиралися призначити виконуючим обов'язки керівника? Олег Черніщенко, вам відомо це? Не відомо. Чи достовірна інформація про те, що ця людина нібито є співслужбовцем вашого чоловіка? Мій чоловік вже покинув службу. Ну, колишній співслужбовцем. Мені про це нічого не відомо. Ви нічого не знаєте? Ну, навіть якщо це може бути так, а може бути інакше, то що в цьому? Ну, взагалі ви знаєте цю людину чи ні? Ні, я не знайома з цією особою. Не знаєте, ні звідки він? Я взагалі вважаю, що для того, щоб перш ніж створювати нові КП, потрібно провести ревізію старих. Так. Я думаю, що доцільно буде якраз провести аудит тих існуючих КП, які є. Дізнатися про їх КПД, наскільки вони корисні чи не корисні для тої чи іншої громади. І взагалі щодо комунальних підприємств, в мене є враження таке, що це певний політичний момент в торгах тих чи інших політичних сил. Це стосується не тільки Немишевської громади, а й взагалі будь-яких питань, які є навіть в районних радах. У нас є питання по КП Вишгороді, Вишгородській райраді. Тому я взагалі, до мене неодноразово зверталися представники різних політичних сил, щоб підтримати ту чи іншу кандидатуру на ті чи інші комунальні підприємства. Я це не заглиблююсь, тому що, наприклад, у Вишгороді одне з КП займається сміттям. І боротьба за це КП призвела до політичної кризи в Вишгородському районі. Тому для мене головне, щоб комунальні підприємства залишалися комунальними підприємствами, а не чиїмось інструментами. Як ви вважаєте, навіщо наші очільники запланували створення нового КП, при тому, що у нас є діючі, так, їх ревізія, їх аудит, як ви кажете, не проведені? Ну, навіщо? Я зрозуміла, що аудит і ревізія існуючих капітальних комунальних підприємств, якщо місцеві не зацікавлені в її проведенні, то, в принципі, я можу звернутися до Держаудиту з питання проведення аудиту комунальних підприємств. Я, мабуть, зроблю це для того, щоб не перетворювати комунальні підприємства в метод політичних якихось торгів. Навіщо створювати те чи інше комунальне підприємство, я не настільки зараз володію інформацією, щоб достеменно прокоментувати вам доцільність цього створення. Можливо, воно мало займатися якимись питаннями сервісними з надання послуг, наскільки мені розповідала Людмила Русланівна Синецька, послуг ОСББ для громадян, послуг землевпорядних якихось для громадян. І наскільки я розумію, в Немишаєво зараз такі послуги не надають. І громадяни змушені звертатися в інші ОТГ. От ми, наприклад, побачили по Інституту картоплярства, що реєстрація одного підприємства може бути, перереєстрація в іншій громаді може погано вплинути на бюджет тої чи іншої ОТГ. Зараз ми говоримо саме про Немишаєвську ОТГ. Чому б не залучати кошти і не заробляти їх там, де можна їх заробити, саме кошти в громаду. Я думаю, що зайвий мільйон або два на рік, які може заробляти КП, комунальне підприємство, не приватна фірма, для того, щоб поповнювати бюджет, я вважаю, що це може бути доцільно. Але я не знайома конкретно з саме цим питанням зараз. Вас інші не цікавлять? До речі, ви добре, що згадали про Інститут картоплярства. Ви писали про нього у себе, і ви писали, що там перереєстрація загрожує директору кримінальною відповідальністю. Ні, я такого не писала, я не слідчий орган. Я сказала, що це з огляду на відповідь, яку надав замміністра Тарас Висоцький, про те, що перереєстрація Інституту картоплярства не узгоджена з Національною академією аграрних наук, схоже на самоуправство. Але кваліфікувати це як народний депутат я не можу. Але ж перереєстрації ще немає по факту. Тобто ви просто таким чином ви якби передбачаєте так на випередження. Я знаю, що ваш друг працює в Інституті картоплярства юристом. Ну, да. Да, і може мати позицію юридичну в цьому питанні.
Майдані з огляду на те, що він живе в цій громаді, наскільки я розумію. От, в ньому позиція має бути більш, як на мене, патріотична до своєї громади, яку він не висловлює. Тому я не знаю, які ви маєте претензії до мене. Ні, претензій немає, я вам просто задаю питання щодо вашого посту. Тепер дивіться, щодо доцільності там перереєстрації. У них же по факту багато земель у Ірпінській ОТГ. Чи не є доцільним все-таки перереєстрація, на вашу думку? Ну, як ви оцінюєте той факт, що там багато земель у Ірпінській ОТГ і вони там обробляються? Бачили, мабуть, сесію Ірпінської ради, коли голова говорив про те, що ми їх зареєструємо в одній кімнатці. Це нормально по-вашому? Це що в нас? Фірма одноденка, що її можна зареєструвати в окремій кімнатці 200 чоловік? Я не вважаю. Я вважаю, що ті податки, які були сплачені саме в цю громаду, мають залишатися в цій громаді. А земельний податок і ПДФО може сплачуватися за місцем фактичного існування того чи іншого підрозділу. Тому, як на мене, все-таки бажано відстоювати громади нашого Бучанського району і громади 96-го округу. Я, як народний депутат, зацікавлена в тому, щоб податки платились в 96-й округ. І останнє питання, якраз як до народного депутата, до вас як ви ставитесь до того, що в нашій громаді виграють тендери на аудит землі компанії людей, які раніше були засуджені за земельні махінації, зокрема, Костянтин Володимиро, ви знаєте, його компанія «Довколенд» виграла тендер на проведення аудиту землі, а Костянтин Володимиро раніше був засуджений. Я про це не поінформована. Якщо у вас є факти, які ви можете мені надати, так само, як і факти про створення нового КП, що там є щось протиправне, то надайте їх, будь ласка. Просто тендер вже пройшов, вже виграний компанією «Фоланд», і 1,5 мільйона гривень майже піде на проведення аудиту. Я розумію вас, але я про це, по-перше, вперше чую. По-друге, якщо у вас є факти, які там чомусь протирічать, можете їх надати. Я обов'язково, як народний депутат, їх переправлю в правоохоронні органи. І от, що стосується тендерів взагалі, то тут, знаєте, якщо тендер був на Прозоро, тут дуже легко, розумієте, якимось чином виправдовувати ті чи інші тендери тим, що Прозоро — це є просто майданчик, який ніхто не любить. Так от цьому питанні, чи це не є недолік законодавчої системи? Є, я про це завжди говорю, що Прозоро є недосконала система, і, як на мене, це не зовсім та система, яку би ми, ну я теж була журналістом-розслідувачем, яку б я теж хотіла бачити, тому що часто просто виграють компанії, які потім збільшують ціну, дають угоди, додаткові угоди, підвищують ціну, або мають погану біографію, або погану репутацію. Тобто Прозоро аж ніяк не гарантує від того, що будуть вигравати саме ті фірми, які хотілося б бачити суспільству і людям, які платять податки. Дякую. Прошу.